Друзі, вітаю. Чекаємо на Артема. Він повинен якось вже дуже незабаром з'явитися. Десь він там застряг. Що зараз відбувається в Києві, скажіть мені, там у вас сніг чи вже все потаяло? Яка там погода у вас? Хто у нас київський, скажіть, що з погодою відбувається? До речі, а де взагалі знаходиться Конотоп? Знаєте, я себе піймав на думці. Так, відкриваємо, пишемо. Конотоп. Ой, так тут дуже багато конотопів. Конотоп Суми, конотоп Чернігів, конотоп Хмельницька область. А який же саме? Хмельницький? Ні. Сумська? Добре, натискаємо. Хочеш подивитися хоч де це? Конотоп. Поруч Поповка, Красне, Городище, так. Чернігів. Київ. Ну, тут не дуже далеко. Тут не дуже далеко. Я Конотоп пам'ятаю з тієї любві моєї радянської школьної молодості, Аліса Селізньова, да? Пам'ятаєте, як Аліса, Мілофон і цей Геращенко, і хто там ще, Криса грав, це Весільчаку, оце вони як бігали. Боже, я такий був закоханий в цю Алісу, ну всі були закохані в Алісу, ви всі пам'ятаєте це, хто приблизно мого віку. І цей хлопчик Коля, що з цими бутилками з молока, да, бігав там пів цього фільму, він обманював всіх, що він з Конотопу. Тобто там радянських школярів одразу вчили, що обманювати, ну це нормально, це легенда. Одразу всіх готували майбутніх агентів КДБ. Так, я всіх вітаю. Дуже вам дякую, що ви приєдналися. Ми очікуємо мера міста Конотоп, з якого по легенді мальчик цей, як його, Коля, мальчик Коля, який без дозволу старших підійшов, та, там, нажав, станьте в круг, нажав кнопку і потрапив в інститут. В інститут времени, да, і ми познайомилися з роботом Вертером, да, пам'ятаєте, такий в нас Зв'язні війни, да, радянський варіант, ну, дуже популярно було, і я визнаю, закоханий був в Алісу Селізньову. От, ну, листів не писав, до цього не дійшло, бо ця бідна дівчинка, вона в Радянському Союзі отримувала по 5 чи по 10 мішків листів з усього Радянського Союзу в день. Там ці листоноші бідні закопали. Ну, це було таке, що таке популярність, да? От. Конотоп пішов, злова станція, ну, то звідки ви знаєте? Може там Мілофон десь закопали, слухайте. Не треба одразу з таким презирством. Там все, що завгодно. От. 129 кілометрів від Сум написано. Північна Україна. Так. 103 квадратних кілометри займає. Що ще? А в Конотопі є Airbase. Воздушно-повітряна база. Бачите? Що тут ще? Ну добре, далі читати не буду, бо одразу джерела інформації зрозуміють. Та ні, жартую. Це звичайний Google Maps. Так. Артема чекаємо. Десь він повинен під'єднуватися, я вже просто, ну, я вже раз відклав на годину, а другий раз мені вже незручно якось людям навіть щось казати, бо люди ж будуть заходити, перевіряти. Ну, не знаю. Давайте, поки Артему немає,
Я вам дякую, хоч ви мені дякуєте, да, за просвітлення людей. Я дякую вам, що ви слухаєте, бо я завжди казав, що будь-яка людина, якщо її навіть закували в кайдані, але ця людина мріє і думає про свободу, то вона вже не є рабом. Вона вже не є рабом. В неї може положення раба, але ця людина не є рабом. А людина, яка весело звякає своїми кайданами, да, і йде на роботу і співає пісню «Нам сонце не надо, нам партія світить, нам хліба не надо, роботу давай», ото раб. І все, що він мріє, що в один день за гарну поведінку з нього знимуть кайдани і дадуть йому батога, і він стане одним з охоронників цієї камінолому, да, де він все своє життя мешкає. Це різниця між свободною людиною і рабом. Так, чекаємо. Так, немає поки що від Артема інформації. Також давайте перевіримо. Перевіримо, зробимо страшну дію. Страшну дію, за яку прокурори казали Саакашвілі. Ну, в суді прокурори робили скаргу, що Саакашвілі користується телеграмом. Начебто це злочин якийсь. Давайте скористуємося телеграмом. Добре, що я не під юрисдикцією цієї дебільної Юги Луценка. От. І мене в цьому ну, ФБР звинувачувати не буде, бо це ну, нікому навіть в голову тут не прийде. От. Так, нема поки що Артема. 25 хвилин тому він перевіряв свій телеграм, але поки що його немає. Так, мені дуже-дуже приємно, що люди з таких різних країн, ми є глобальною силою. Всі збираються з різних країн, слухають. І тут справа не в тому, що в мене там обличчя якогось цього, як я, якогось... Джорджа Клуні чи щось таке. Тут справа в тому, що я кажу, правильно? От, обличчя не має ніякого значення. Ну, якщо ти не зовсім такий вже там некрасивий, то це трошки теж допомагає. От, але я завжди був, пам'ятаю, в школі я був третій з кінця, ну, по зросту. Всі були вищі мене, ну, більш такі класні представники генофонду, як я розумію. От, всі були повищі мене. Школа була імені щирого українця Моїсея Соломоновича Урицького. От. В цій школі нас тримали, я пам'ятаю, на цій, ця була лінійка. Якась, чи перший дзвінок? Ні, останній. Звісно, останній. Ну, хто мені ще б споганив би канікули літні, да? Це був останній дзвінок, нас поставили на сонце і змусили на цьому сонці 4 години стояти. Я отримав, до речі, моїм біографам, одразу вам поясняю, можете це використовувати, коли ви будете всім поясняти, чому я такий дурний, да, то можна всім пояснити, що Ташбаєв, йому було 10 років, і він отримав сонячний удар, коли стояв на останньому дзвінку 4 години під сонце. В Черкасах це сталося, да? Я пам'ятаю. Потім ми з мамою пішли, і мої ірізки, це було моє ну, слабкість дитинства, ірізки по 15 копійок, я пам'ятаю. І я пішов, і мамі сказав, що дуже хочу, може, ірізки купимо. І ми дійшли до того магазину, і мені стало погано, і я став просто падати. От, мене там люди підхопили, і я в лікарні потім, два тижні провів в лікарні після теплового удару. От такі вчителі, да? І проходять роки, да? То мені було 10 років, а зараз мені, коли я почув про цю історію, мені було 46, да? Здається, в Черкасах. Ця. Ще прізвище яке? Макаренко, вчителька, да? Макаренко, яка кричала, я научу вас там любити радянську власть, да? О, і 38 років пройшло, да, 36, і нічого не змінилося. Там дітей цих бідних, я не знаю, вони там якісь забобохані ці діти, а батьки ще й підтримують. Так і надо з нашими дітьми, знущайтесь над нашими дітьми. Тоді вони людьми виростять, да. А так вони будуть цими тунеядцями, алкоголіками
і політичними гастрольорами на кшталт Саакашвілі. Я думаю, що прохоботи вже Саакашвілі, вже дітей своїх, я думаю, лякали. Ну, у радянських людей по-іншому не буває. От така була Черкаська 17-та школа, так вона і зараз залишається, слухайте, там таке приміщення серйозне. А, ми ще пахали, коли я був, дивіться, в 9-10, в старші класи я вже в Житомир потрапив. Бо моя мама з усіма так пересварилася, що вже не можна було на вулицю не вийти, щоб сусіди одразу не замовкли, як ти виходиш на вулицю. Це означає, що про тебе, ну хто не знає, язик тіла, да, там, Джо Наварро, ФБР. Це означає, що про тебе зараз розмовляли. Коли ви заходите в кімнату і всі замовкають, це значить, топіком розмови були ви. О. І коли, ну, вже з хати не можна вийти, було з під'їзду виходиш і всі замовкають, ну і так дивляться, бідна дитина, да, з такою мамою. От. То ми переїхали в Житомир. Я там пішов вже в 9-10 клас. От. А в Черкасах... цей восьмий клас, то нас так добре припахували, там будували новий цей корпус, і скільки ми там як батраки, як спам'ятаю ці, цей цемент, який ще запах цього цементу, ця пилюка, і оце ці діти. Це, зараз я розумію, зараз я знаю, це ну, люди, які б змушували дітей тут цим займатися, вони пішли б в в'язницю. Тому що цим дихати, це ж, ну, в ці легені дітям, будь-яка оця пилюка цементна, ну це ж ну, кошмар, розумієте? От. У нас тут робочі спеціальні з якимись масками, все закрите, а це вони дітей змушували це робити. Це, чи... Ну а що? Ну нових понаровожують, да? Ну що ви хочете? Совковська школа. І от проходить 36 років, і я дізнаюся, що там такий скандал, як вона розмовляє. Української мови вчителі не знають. І совковські родителі одразу таки понабігли. Наших дітей, та ви що, вона така вчителька, то я приїду, і хай ваші діти англійською мовою, вона ж вчителька англійської мови була, хай ну, вони мені ну, англійською зі мною поспілкуються. Тоді я зрозумію, яка вона була вчителька. Так, Артем, Циру не спить, Артем тільки що зайшов в Телеграм, я все бачу, але зараз, поки він знайде Wi-Fi, поки він або створить новий аккаунт на Фейсбуці, або чийсь телефон візьме, то трошки, ну, давайте будемо трошки чекати. О. Тому що його забанили і взагалі він, бідний, як я бачу, не встигає все зробити. Будемо чекати, що він нам скаже. А я вас поки що порозважаю. Намагаюся вас порозважати трошки, да? Історіями з мого дитинства. Ну, багато ж біографів. Ну, тільки Рустам починає загрожувати цій владі, починається там купа експертів з мого життя з'являються, які там 3 дні назад не знали, хто такий Тежбаєв. Проходить 3 дні, вони вже експерти, вони вже все про мене знають. Вони вам розкажуть, як я продався, як я запродався, чиї там діаспори якоїсь сподівання, я там всі похерів, чи щось. Такий же бред. Ну, Заровна була сама... В неї фантазія, як у радянської настоящої комсомолки, дуже розвинута. От. І Заровна про мене одразу почала писати, що я їздив по всій Америці. Ну, як, ну розумієте, ну, комсомолка думає, що Америка це як... тобто, ну, фільм. Ну, що вона бачила про Америку? Ну, да, ну 2-3 фільми вона бачила, і десь вона побачила, що там цирк такий, начебто Шапіто, і оце він їздить. І оце в неї вже уявлення, що вся Америка така. І вона почала писати, що Тажбаєв взяв Семенченко і з ним їздив по Америці і збирали гроші з усіх. Тобто, ну, я тільки не розумію, а що ми з цим Семенченко? Якусь пантоміму, може, робили? Може, якісь там... як Жора Даліїв, да, з Одеси, та маски якісь там, чи що. Ну, я не... Співати, коли був маленький, 10 років мені було, мама поїхала, це, якась сесія в неї була, вона вчилася в Харківському, заочно якось, в Харківському технікуму зеленого хозяйства, чи як воно називалось, ну, щось таке, з квітами. Вона все життя з квітами. Я, до речі, дитя цих... Трояндиці, всі ці тюльпани, як правильно сказати, я виріс в теплиці. Я теплична, справді. Бо, ну, мама мене в дитячий садок не давала, тому я такий трошки підорваний. Бо всі інші діти, вони в дитячих садках сказали спати, всі сплять, знаєте. От. А я не ходив в садок практично, я ходив в садок, може, 3 місяці свого життя. І тому в мене вся підорваність, самостійність, вона якось
Ну, досі, да, треба вивчати дитинство, біографи, вивчайте дитинство, щоб, ну, діагноз ви одразу ставили, як правильно. Я ж вам намагаюся допомогти, тому що, ну, ви таке придумуєте, знаєте, мені шкода, ви так стараєтесь, а, ну, таке придумуєте, що, ну, якось, щоб було більш обґрунтованіше. От в дитячий садочок я ходив лише 3 місяці в своєму житті, тому я такий, трошки не такий, як всі, да, і не звик, що там, рівняюсь, смірно, да, там, лягти спати, доїсти кашу, всі ці діла. О, і мама поїхала в Харків, місто Харків, і на 3 місяці, бо треба було там щось там, ну, сесія це називалося. Я так розумів, що це були якісь екзамени, там, а до них треба ще було підготуватися, чи що там воно було. І, коротше, вона мене забирає з Черкас, з 17-ї школи. Борис Ліськов мені пише, можливо, я і затурканий, а ви інтриган. Зачекайте, зачекайте, тихо, тихо, спокійно, по гарячим слідам. Так, переписка, типова переписка. Ну, на 20 адекватних меседжів я отримую один такий. Борис Ліськов works at Nature Sunshine Products Incorporated, мешкає в Львів, Україна. Пише мені, пане Рустам, конгрес, це проект Путіна чи Порошенка? Ну, можна ігнорувати, але в мене було пару секунд, я пишу йому. Це проєкт Індіри Ганді. Вона перед смертю дуже просила мене це зробити заради її онуків. І ваша забитість вже навіть не смішна. Ну, щоб ви не думали, що я вигадую. Це проєкт, бачите, Індіри Ганді. Ну, ну я не брешу, це може незвично, але так легше жити, коли не брешеш. Я вже помітив. Бо не треба пам'ятати, що ти збрехав, щоб потім вже ж воно все... Ну, якось цей многоходовочка, да, ця, вистраювалась, да? О, відповідь. Забитись, говорите, а знаєте, що було сліпими кобзарями 100 років назад? Я йому відповідаю. Кобзарі до вашої персональної затурканості не мають жодного відношення. Ви мене відволікаєте. Він тільки що відповів. Можливо, я й затурканий, а ви інтриган і авантюрист, між іншим. Такий же, як і Саакашвілі. Да. Я секундочку, пане Борис, я 12 стільчиків і золотий тільонок майже наїзусь знаю. І взагалі вважаю, що Остап Бенда Марія Бей, ну, це просто, ну, з великою повагою до цієї людини відношусь і все таке інше. От. А ви читайте, як трамвай запускали в Старгороді. Які там книжку читайте, не дивіться фільм. Фільм то легке, то легко, то... Мізки відпочивають. Книжку почитайте, як вони трамвай запускали, які вони там речі толкали і все таке інше. Тобто у вас світ складається з Путіна чи Порошенка? Ну, маленький такий світ, ну що поробиш. Так, відволік мене, я ж зовсім інше розказую. Я розказував про класне місто Харків, яке я, мене, ну, частинка мого серця належить. Знаєте, ну, я подорожував майже по всьому світу і... В містах різних ти залишаєш все ж таки частинку свого серця. От якась частинка мого серця залишилася в Харкові. Так от, мама поїхала ця сесія, мене забирає з Черкаської середньої школи номер 17 імені щирого українця Мойсея Соломоновича Урицького. Да? От. І ми їдемо в Харків. Я пам'ятаю, в Харкові була якась така вулиця, я дуже погано пам'ятаю, але була така вулиця, яка була така брущата, і вона була як центральна, така як начебто торгівельна. Здається, там навіть машинам не можна було їхати, а тільки люди можуть ходити. От такий променад якийсь. Мені щось так здається, що такий був. Може, я плутаю, може, там можна було їхати. Ну, щось таке було. От. І я пам'ятаю, в Харкові була така, як не з шоколаду, а от з якоїсь такої, як ірізка, да? Ірізка з такими горішками. Ну, Боже, воно таке вкусне було. Оцю я за цю ірізку я був готовий стати цим... кілером російської мафії з стажем 25 років. Якщо ви почитаєте мою біографію, вони всі йдуть на LinkedIn, ну, американську, професійну, до речі, ну, соціальну цю мережу, де я написав колись, що я був хітмен, бо була дуже ця іграшка популярна, да, агент 47. Я написав хітмен, 25 років, стажу, всі діла. Ну, мої друзі все зрозуміли. А мої біографи вирішили, що це така досить серйозна сторінка моєї життя. От. І я за цю ковбаску, цю харківську, готов був, от, ну, вбивати практично. І в Харкові я... До чого я це розказую? Бо в мене був голос, до речі. Я щось чув цими вушами. Тобто я співав.
І мене зразу в хор цей і солістом. Тобто мені 10 років, в мене цей фальцетик якийсь був, і я щось там виспівав. Ну, звісно, що російською мовою, там українською не чули тоді. І, ну, щось таке було, не пам'ятаю, там, звітість кастрами чи щось таке, там, ну, щось було таке, партійно-червоне. От. Потім я пам'ятаю, що були воші. Пам'ятаю, що так чукали голова, а мама потім подивилася і в шоці така. І там в цій школі, коротше, воші були, діти були зашивлені. Що ще було? І більш так нічого не пам'ятаю. Ну, так було мені цікаво. Такі запахи інші, столовка інша. Там, пам'ятаю, ці риби, вторник і четвер, рибний день. Пам'ятаєте, отаке все було? О. І Харків. Ну, я частину свого серця в Харкові залишив. Потрапив я знову в Харків. Вже в 2015 році. І це були досить інші обставини. Місце зустрічі з місцевими активістами ми тримали у тайні до останньої години. І за 2 години до зустрічі ми вже виставили периметр охорони, оцепління. І тільки тоді на Фейсбуці я оголосив, де саме буде відбуватися зустріч. І туди підтягнулися всі активісти, які чекали на мене. От, в мене була охорона, там все, машина, все шикарно було. Ну, ми це зробили для того, щоб всі ці жиліни тоді і всі ці діла не могли однією якоюсь серйозною диверсією, якусь там вибухівку пронести і накрити, фактично накрити одним вибухом, да, там, весь актив Харкова, та ще мене. Да. Я пам'ятаю одну людину, яка на цій зустрічі дуже сильно там з місця взривалась і постійно мені за цей Будапештський меморандум, що вже потім весь зал почав йому шикати, казати «Досядже». А я тоді почав щось йому казати, ну, про цей Будапештський меморандум і все. І так цікаво було, там всі сміятися з нього почали. Бо він спочатку мене за Будапештський меморандум душив постійно, да, що Штати щось там не зробили. І на це я, звісно, відповів, що «Ну, зачекайте, Штати зробили, не зробили». То таке діло, а що ви зробили? Чому там зараз там якийсь заказ, йому конкретна інформація якась була. А він каже, а як же, а ми без російської промисловості тут не вижимо в Харкові. І всі почали сміятися з нього. Сказав, закрий рота вже там, сядь. От таке, розумієте? Таке от, як чорт з мішка вискочив там. О! Артем, вибачаюсь, вже в прямому ефірі ця розмова. Ти там щось підготував? Зараз проблеми були зі зв'язком, нібито вдалося. Так що буквально через 2 хвилини, ну через 30 секунд, буде картинка на сторінці зміни влади. Ну добре, так а що ти хочеш, щоб я туди долучився тоді? Тому що я ефір запустив, я вже людей тут, там 624 глядача, я їх вже тут історії свого дитинства розказую вже півгодини, тебе чекаємо. Да. Ні, ну краще, якщо ти або візьмеш в кого своїх знайомих телефон і під його іменем тоді, я тебе зараз добавлю в друзі. Я вже є на сторінці, штаб зміни влади в Україні. Ну добре, ну щоб до мене потрапити в ефір, ти повинен стати одним з глядачів моєго ефіру. Добре, зараз спробую зробити. Спробуй, якщо ти можеш з цієї сторінки зайти і дивитися ефір. А, ось оцей Нік Терпугоров пропонує тобі з його сторінки заходити. Він з тобою там десь поруч чи що там? Я вже маю сторінку вже, я вже зайшов у Фейсбук. Зараз Рустам, так? Українською написано там чи? Англійською можеш писати. Та як не напишеш ти це обличчя, люди якраз побачать, вже тяжко забути. Рустам, я поправлю, щоб я не помню. Рустам, пиши. Хочеш англійською пиши. Ташбаєв. Ташбаєв. Да. Ташбаєв. Да. Напиши. І зараз будемо дивитися, чи ти можеш додати. Ти що, як організація зараз будеш додатися, виходить? Ні, як людина. Як людина, добре. Яка людина? Людина,
Вікторія Бойко буде. Вікторія Бойко, все, зараз ми тебе побачимо, коли Вікторія Бойко зараз так з'явиться. Рустам Алтежбай, я так розумію, що це той, що... Ага, ні, це не той Рустам. Той, що УПА там стоїть з німецьким MP4. САУ американська, так, да, це я. О, додаюся в друзі зараз, додався. Просився в друзі. А, ти просився в друзі? Так, да, попросився в друзі. Вікторія Бойко попросилася в друзі. О, так. Тепер бачу прямий. Так, бачиш ефір, да? Так? Зараз, зачекай. Мені треба зараз повернутися тоді в цей Facebook. З іншого девайсу. Пише, що не вдається, так? Да? Так, да, пише, що не вдається. Добре, ти кажеш Вікторія Бойко українською? Українською зараз. Я зараз пишу повідомлення. От я помахав повідомлення в месенджері. В месенджері, зараз я подивлюся, так. Поки що не бачу. Ага, є, так, приймаю. Так, зараз зачекай, я тебе зараз запрошу у друзі. Вікторія Бойко, Facebook профайл. Так, така з хаски, да, з цими собачками. Так, я тобі надіслав, і тобі, все, що тобі треба тепер, тобі треба, ну, прийняти моє запрошення. Так, ні, підтвердив. Підтвердив, да? Все, ти сам ефір бачиш? Так, да, так. Да. Зараз ти додасися. Бачу. Так, Руслана Ніщенка, привіт. Це торнадо нас вже дивиться. Так, і... добре, якщо ти мене бачиш, ну напиши якийсь комент, там, якийсь плюсик постав чи щось, щоб, я, щоб ти вискочив тут, бо щось... Зараз зроблю. Ой-ой-ой-ой, пішло фідбек. У нас от така, ну, студія, знаєте, так... О, є! Все, я тебе, до речі. Я тебе. Ну, поки що воно моргає, поки що воно намагається. В тебе щось вискочило там чи ні? Так, вискочило, показує, що прийняти, так. Хоче запросити вас в кадр завтра. Приймай, приймай, і воно повинно тебе додати. Не приймається, а там... Там не все повиключала вона, там тільки щоб телефон був включений. Бо якщо вона в комп'ютері чи ще щось, інший девайс якийсь, може не... Да, не сталося. Відповіді від тебе не, ми не отримали. Так. Шукаєш? Так, зараз дай я пролистаю туди, назад, де тут була. Так, зараз вже стільки накидали вже цих. Вікторія Бойко, так. Ще раз. Ну, немає іконки, ну я тебе додаю зараз. От я натиснув, в тебе повинен йти виклик. Ну, немає іконки, я тебе додаю. Я бачу, що додається. Я зараз спробую зайти з твого телефона, типу, дати переговорок. Давай спробуй з нього, так. Зараз спробуємо, так. Так, зараз ми спробуємо з іншого юзера, з того, воно намагається ще додати, але Артем вже, мабуть, той вже виключив. Зараз ми спробуємо другого юзера, то точно іконка з'являлася. От, бачите, бо там ще залежить, я думаю,
від якихось там, ну, телефонів, систем і всього такого іншого. Поки що Facebook, хоча це дуже класна технологія, але Facebook її ще не відпрацював. Ну, я собі на всякий пожарний, бо щось я голодний, 4 помидорки тут відклав, і поки Артем буде щось нам роз'яснювати про якісь глобальні питання, то я думаю, що тихенечко, поки ніхто не бачить. Бо щось я вирішив так трошки похудіти, і оце починаю себе голодом цим морити. Так, давайте будемо дивитися. Так. Що у нас тут відбувається, і будемо дивитися, чи Тарпогор десь з'являється в нас, чи ні. Так. У всьому винен Фейсбук і голод. Правильно. Згодний. Давайте когось постійно будемо. Волю торнадо. Повністю погоджуюсь. Це взагалі безпреділ, на який дивиться вся країна і нічого не може зробити з цього приводу. Так. Роман Назарука. Що ви такий нетерплячий? Ну, ви бачите, люди намагаються щось зробити. Ну. Так, не бачу поки що. І дуже багато людей хочуть бути в відео. Ви дивіться, що ви натискаєте, будь ласка. Тому що, так, не треба худіти? Та ні, я хотів до подорожі цієї мотоциклетної приготуватися. Та я під час подорожі точно похудію. Ну, я і не товстий взагалі, ну, я якось... Так. Так, Вікторію Бойко додав, а толку ніякому. Так, ефір буде. Чекаємо, поки там Артем щось зараз налагодить. Так, нікого. Це не те. Стільки людей проситься, але це не ті люди, що нам треба. Так. Так. Запрошую Терпугорова. Зараз подивимося. Ну, вмикайте, так зачекаю. Так, ось я бачу, з'явився. Так взагалі нема навіть іконки, щоб додати. Ну, це якийсь, я не знаю. Навіть нема іконки, щоб додати. Давайте зробимо так. Швиденько виключайте свого телефона. Терпогоровський телефон треба виключити. І знову включайте, і знову заходьте в Facebook. Може, цей ресет зараз допоможе, тому що немає іконки навіть, щоб додати. У мене навіть немає опції, щоб додати. Тим телефоном можна було б, я думаю. Якось підключитися. Ну, що я можу зробити? У мене тут все налагоджено. От у вас там з цим вашим 3G, чи що там у вас? Там постійно якісь проблеми.
От нема, нічого не йде. Будемо чекати трошки. Як ви думаєте, хто може замінити Порошенка, на вашу думку? Ну, я не знаю, чому ви над цим навіть задумуєтесь. Головне не в тому, хто замінить Порошенка. Головне в тому, от ви не можете сфокусуватися на тому, що є головне. Головне в тому, щоб нова людина, яка туди потрапить, щоб в неї не було ніяких зв'язків і ніякої можливості навіть олігархом на цю людину впливати. Також, як і на головне законодавче зібрання країни. Поки вони будуть впливати, наприклад, на парламент, в країні, яка по документам є парламентсько-президентська, то ну, цей президент теж нічого зробити не може. Розумієте? Тому шукати щас Боже, це от рабська ментальність. Шукати, який оце очілювач, зараз оце голова колгоспу, який нам треба, щоб був кращий, ніж цей голова колгоспу. У нас... Ну, треба, щоб колгоспу не було насамперед. Колгоспу не повинно бути, да? Повинні бути нормальне село, де люди і сам за себе кожний, да, робить. Бо хто не працює, той і нічого не має. Да? Хто працює, повинен мати те, що він заслуговує. І одночасно, щоб це село було якось як громада, да? Щоб люди поважали цих людей з цього села і все таке інше. А ви все сидите і чекаєте, що от ми голову оберемо, і тоді село стане. Ще раз спробуємо. О, отлично! Отлично! Все, з'явилася іконка. Я так і знав, що треба перестартувати, і сподіваємося, що зараз. Да? Я бачу, що ти готовий, і тепер треба коннектінг. Все, пішло. Ну, нарешті. Нарешті. Всіх вітаю, товариство. Перепрошую, тут проблеми дійсно з цими всіми коннектами. Та поки добрався до Києва, це взагалі окрема історія. Дорога, траса до Кіптеї від Конотопа просто суцільне скло. Нереально було їхати. Швидкість взагалі була 30-40 кілометрів на годину максимум. Це просто було щось із чимось. Добре, то це що означає? Ти маєш на увазі, що вони не чистили шлях взагалі, там не було кому. Ні, воно почистено, це просто погодні умови такі. Тут якби до комунальників якби особливо там і може і немає при, ну, таких претензій. Тому що я зараз сам з цим стикаюсь. Це буквально там хвилини, півгодини, температура впала і крига утворилася на дорозі. Там може за півгодини, годину за мною там вже їхала якась посипайка. А в той час дуже складно було пересуватися трасою. Ну добре. Воно може і добре. Добре. Артем, я не знаю, чи ти здогадуєшся, чи ти не здогадуєшся, але ти попав. Всім ефіром ти попав. Чому? Тому що ти зараз попав, вважай, як на CNN, і перед тобою сидить там Вольф Бліст, чи хтось такий з дуже таких журналістів цих іменитих. І ми з тобою будемо розмовляти, як з перспективним кандидатом у президенти України. Бо люди постійно питають, якщо не Порошенко... Я б так гучно не говорив би про перспективного кандидата в президенти. До цього ще треба дійти, дорости. Ну, це зрозуміло, але а чому б і ні? Да? Чому б і ні? Бо я вважаю, що будь-яка людина, якщо вона чесна і вона патріотична, і вона відчуває, що в неї достатньо сил, що коли наступить момент спокуси, і на цю спокусу напіддатися, людина, яка зрозуміє, що або будуть кіоски стояти там з твоїм ім'ям по всій там країні, да? Або про тебе напишуть в підручниках історії, і твоє обличчя викарбують на гривні купюрі. Да? От якщо людина це може вибрати, ти розумієш, про що я кажу? Отак от. Добре, будь ласка, я знаю, що ти вже, може, десь казав, але багато людей. Тільки до цього етеру підключилося і все таке інше. Твоє відношення на те, що сталося під судом Труханова і біля Верховної Ради 3 числа. От що ти, оцінка так стисла, що ти вважаєш, це було? Я вважаю, яке моє ставлення, яке може бути ставлення українського патріота до цих всіх подій? Звичайно, що негативне, тому що те, що було біля стін суду, і те, що сталося на Майдані, це чіткий показник того, що одні, до речі, там сьогодні чув думку таку, що нібито влада показує зуби
показує якісь мускули. Ні, влада показує, що вони просто якийсь шакал, на якому сидить багато кліщів, і він боїться піти здатися там ветеринару, бо його може там десь будуть лікувати, якийсь укол зробить, а можливо і каструють, щоб він не розмножався. Такі хворі. От приблизно така от в мене от асоціація з цією владою. Тому що подивіться, коли Майдан вони розганяли? Вони ж підібрали влучний момент, коли всю Україну завалило снігом, і оперативно добратися комусь до Майдану було просто неможливо. Просто фізично нереально. Далі, на кого вони напали під судом? Там сили переважали в десятки разів більше, ніж ті хлопці, які стояли абсолютно беззбройні. У них не було ніяких там засобів захисту, ніяких там наколінників, налокотників, ніяких шоломів не було, нічого. І вони просто били хлопців. І, до речі, хто це робив? Це робила вчорашня біркутня, якій дали шанс зараз реабілітуватися і вислужитися новим панам, новим хазяям. Тобто, яке може бути ставлення? Тобто, дивись, давай от на цьому моменту загостримо трошки увагу, знаєш. Не будемо просто там казати, от воно так, а саме загостримо увагу. Як я розумію, в 2014 році міністр МВС Аваков, вже людина, яка стала міністром МВС, завдяки героям Майдану, і яка вважає себе з Майданом пов'язаною, правильно? Яка декларує завжди, що розділяє цінності Майдану 13-14 року, яка писала в соціальних мережах, що мусорані люди, да, там і всі ці діла. От. Ця людина в 14-му році офіційно відзвітувалася перед світовою спільнотою, перед українською спільнотою про те, що Беркут розформовано, Беркутом закінчено, Беркута нема. Да? Проходить буквально скільки тут, 3,5 роки, майже 4 роки, і ми дізнаємося, що в першому полку особливого призначення на Лобановського 152 80% працівників всіх підрозділів є людьми, які служили в Беркуті. Що це, що відбувається? Що це таке? Це, ну що це, подвійні стандарти, чи це така брехня вже якась незрозуміла, чи що це? Ну, їм вигідно мати тих людей, які від них залежні. Вигідно. Тому що хто буде так вислужуватися, як не той, на кого в них щось є. Я вам приклад можу привести народного депутата України Ігоря Молотка, той, який є депутатом по тому округу, де є місто Конотоп. Людина пройшла в 2012 році в Верховну Раду. Кричала на всіх перехрестях, я, до речі, в нього особисто питав, чи ви маєте відношення, стосунок до партії регіонів. Клявся, божився, ні, жодного. Тільки став нардепом, одразу вступив в партію регіонів. Голосував за ті драконівські закони 16 січня, здається, проголосував як треба. Тільки партія регіонів засипалась, він одразу вийшов з партії регіонів, пішов як самовисуванець. І прийшов як самовисуванець, став ким? БППшником. Хоча там в групі «Воля народу», але голосує так, як треба БПП. Зараз має всі привілеї на місцях, йому дають гроші, він фінансує там місто Шостка, яке під ньому повністю лежить. Він їм там допомагає, і за це люди йому готові голосувати. Це вигідно і теперішній владі, що вони його пригодували, і проти нього є там купа компроматів, тому що він там займається контрабандою і так далі. І він дуже зручний їм, тому що він нікуди не дінеться. Те саме стосується і тих мусорів, тих беркутів, що там немає ні на кого кримінальної справи, хто там де траву кого відбирав чи підкидав в машини. Ми ж знаємо, в мене багато друзів є, які стикалися з Беркутом ще до Майдану. Відпочивали собі у гідропарку в Києві. Під'їжджає УАЗик, Патріот, виходять звідти 5 мордоворотів, в формі в камуфляжах. А ну покажіть, що у вас в багажнике. О, пакетик травки знайшли. Все, хлопці, поїхали. Пішли батьки продавати квартиру, інакше дітей посадять. Ну хто така беркутня? Да всі це знають, хто це такі. Це садісти. Садісти, сволочі і негідники, яких просто зараз утримується влада, тому що вигідно їм тримати таких псів. Бо якщо прийде в поліцію нормальна, порядна людина, от, якщо б дійсно відбулася люстрація поліції, ніхто би з поліцейських не виконував би злочинний наказ на зачистку Майдану. Ніхто. І вони це розуміють, що нормальні люди не підуть проти свого народу, а підуть тільки садисти і негідники. Тому от і сидить цей Беркут. Ну, елементарні речі. Так воно є, на жаль. Добре. Дивись, Артем, про Семена багато пише. Артем, скажи, будь ласка, людей дуже цікавить також партійне питання. Як в тебе, скажімо так, відносини з партією твоєї «Свобода», да? Ти є членом партії, да? Як в тебе відносини там з керівництвом?
чи є розбіжність в думках, чи є підтримка? От як би ти це нам би пояснив? Ну, я скажу так, я ж є державним службовцем зараз, тому де юре я не маю права перебувати в лавах будь-якої політичної партії. Ага. З керівництвом Всеукраїнського об'єднання «Свобода» я в нормальних, хороших, робочих стосунках. І коли треба якась порада, там, я можу завжди зателефонувати, запитати, тому що у людей є більший досвід управлінський, ніж у мене. Є мери-свободівці в інших містах України, зокрема, там, Симчишин Олександр або Сергій Надал. Я завжди, там, якась інформація мені потрібна, чи якась співпраця між відділами управління. Наприклад, Сергій Надал, він мером уже другий термін, і його управлінський апарат має великий досвід роботи. І на початках я навіть кілька разів їздив до них і дивився, як у них влаштована сама структура ради, як вони ставляться до виконання тих чи інших там завдань, які перед ними виникають. Тобто це дуже корисно мати таких людей, які мають досвід, мають можливість, мають конкретний приклад, як треба, ну, впливати на ті інші ситуації, як залучити інвестиції і так далі. Зрозуміло. Скажи, будь ласка, ти відреагував досить бурхливо на ці події. Ти побачив фактично, як і багато інших людей, реінкарнацію Беркута і засобів, які використовував Янукович. Що ти людям пропонуєш? Що ти людям пропонуєш? Які наступні дії люди повинні робити? Ви знаєте, шановне товариство, звертаючись до всіх, хочу сказати, що дуже багато різних думок було, як діяти далі, що робити далі. От є рух нових сил, так? Є Всеукраїнське об'єднання «Свобода», є партія Гриценка. Всі чомусь роз'єднані. Коли я почав більше цікавитися, от, ну, що роз'єднує? Комусь не подобається Саакашвілі, комусь не подобається Тягнибок, комусь не подобається Семенихін. От шукаємо, ми всі шукаємо, що нас роз'єднує. І всі дискутуємо на цю тему. І в цьому є помилка, на мою особисту думку, на моє переконання. Ми повинні думати і говорити тільки про те, що нас об'єднує. В даному випадку нас об'єднує спільна ідея, спільна мета змінити владу. На кого міняти? Це вже окреме питання. Зараз є питання міняти як таку, тому що ця система, яка у нас є, вона абсолютно є абсолютним продовженням того, що було. Вона не демонтована, а навпаки ще більш зацементована в нашій владній вертикалі. Тому от і якби я і кілька от наших однодумців з тими людьми, які нас зараз дивляться, вийшли з такою от ідеєю. Ну, згенерувалося воно теж в дискусії, теж ми були в прямому ефірі. А чому просто не обрати кілька пунктів, кілька питань, які нас об'єднають? От, зокрема, які стали фундаментом до створення штабу зміни влади в Україні. Це 7 пунктів. Перше, це, звичайно, що відповідний закон і безпосередньо саме рішення Верховної Ради про імпічмент президенту. Друге, це, що нас об'єднує і ніяк не розділяє, це те, що обов'язково ми повинні проголосувати, ну, мається на увазі, Верховна Рада має проголосувати за негайне позбавлення депутатів депутатської недоторканності, щоб туди не лізли ховатися від кримінальної відповідальності. Третє, обов'язково це повинна бути заборона платної політичної реклами, тому що та людина, яка хоче щось зробити, має можливість щось зробити, зазвичай вона не має того ресурсу, щоб себе пропіарити. Або якщо людина іде і бере у когось цей ресурс, вона автоматично стає залежною від того, хто дав цей ресурс. Тобто обов'язково повинна бути заборонена платна політична реклама. Далі, для того, щоб створити такий відповідний плацдарм для суспільства, для нашої нації, щоб зробити правильний вибір на майбутніх парламентських, президентських виборах в нашій державі, недостатньо заборонити просто платну політичну рекламу. Нам потрібен новий склад ЦВК, нам потрібен новий закон про вибори. І відповідно, завершуючи цей весь комплекс, щоб туди не Верховну Раду не пхалися і пошвидше почали робити ноги з України ті, хто займався корупцією, це 6-й пункт, це антикорупційний суд, закон про антикорупційний суд. Ну і 7-й стовп, як вінець цього всього, завершення цього всього, це є безпосереднє рішення самої Верховної Ради про свій саморозпуск. І тоді вперед на вибори. Решта законів, да, нам дуже багато різних законів треба приймати. І
і що стосується оборонки нашої, що стосується нашої економіки, фінансів, багато чого. Але це вже повинен робити новий склад Верховної Ради. Ну, ці повинні створити, значить, перше, імпічмент, друге, повинно бути суд, антикорупційний суд, третє, повинно бути заборона політичної, владна політичної реклами, четверте, повинно бути, це новий склад ЦВК, потім новий закон про вибори, і як результат, потім після прийняття цих всіх рішень, саморозпуск і перевибори, тобто перезавантаження Верховної Ради. Ясно. Коли тобто ми отримуємо... дивись, ми вже бачимо 5 життєво важливих пунктів, які повинна прийняти у вигляді законів, справжніх законів України, ця так. Верховна Рада. Артем, так. Ця Верховна Рада, як я це бачу, те, що я спостерігав останні 4 роки, я спостерігав еволюцію цього Ради, еволюцію навіть людей, які потрапляли в цю Раду. І за моїми спостереженнями, там чесних людей залишилося, ну, може, 50 людей. 400 людей в цій Верховній Раді, основний склад, це люди, які є просто тушками на зарплаті олігархів, які виконують, що їм там олігарх замовить, що там БПП скажуть, він піде. Ну, по результатам навіть голосування все видно, правильно? Що той, що той. Як ти вважаєш, який є шанс, що ці 5 кардинальних змін ця Верховна Рада прийме, і для який для цього треба народу зробити дії? От просто інструкцію людям, що для цього треба зробити, і який шанс, що вони це приймуть? Відповідаю, ми повинні максимально змобілізуватися. Перша спроба мобілізуватися і сформувати структуру на місцях. До речі, обов'язково треба сформувати структуру штабу зміни влади на місцях. Чому саме, до речі, така назва? От я відійшов від теми і зараз продовжую, відповім на це питання. Тому що, по-перше, не створюється ніяка громадська організація, не буде в неї ніякого керівника і не буде ніякої політичної партії, яка буде називатися штаб зміни влади. Це просто віртуальна річ, яка, ну скажімо, це ідея з 7 пунктами, 7 пунктів, під які ми запрошуємо об'єднатися всіх. Це перше. Це принципово, щоб ніхто не думав, що там якась організація, тому я не хочу туди йти, що це, щоб не роз'єднувало нікого, ніщо. Далі, тепер відповідаючи на це запитання, скажу, що які дії повинні бути. Ми повинні сформувати відповідні структури на місцях, до яких долучаться різні політичні партії, різні громадські організації, громадські діячі, члени спілок ветеранських учасників російсько-української війни, так званого АТО. Ось. І, скажімо так, в час Ч просто ми повинні всі зібратися в місті Києві біля Верховної Ради. В Верховній Раді є 8 виходів, 13 переходів. Біля кожного виходу ми повинні чемно чекати депутатів Верховної Ради на той випадок, якщо вони раптом захочуть вийти і кудись там піти. Ну, решта людей просто постукають в двері, і я думаю, їм там відкриють, люди знайдуться, і зайдуть всередину, і чемно попросять депутатів Верховної Ради проголосувати за ці 7 пунктів. От, чемно. От. І депутати, я впевнений, коли побачать, що люди прийшли туди, поліція побачить велику силу людей, ну, просто будуть, ну, їм дійде нарешті, і вони добровільно проголосують за ці пункти, про які ми зараз говоримо. От в такий спосіб, тільки в такий спосіб, на жаль, можливо щось змінити і зробити. Ось оце є цей концепт, оце це ідея. Тобто можна це назвати останньою мирною конституційною спробою, да, в цій легальній юридичній так. площині щось змінити. Так. Але дивись, так. знову, коли збираєшся багато людей біля Ради, то туди приїжджає 2800, наприклад, 2800 силовиків, да? Вони блокують. Тобто, як ви постучитеся в двері, щоб їх там хтось навіть відкрив? Я думаю, що це буде дуже важко. І потім, коли ви перепиняєте якісь людей, які мають посвідчення депутата, і вони виходять з якихось виходів, я там теж не впевнений. Це треба спитати, ну, конкретно юристів, бо, ну, депутату перепиняти прохід будь-де ніхто не має права, навіть силовики, наскільки я знаю. Чи можуть люди, громадяни України, наприклад, зупинити депутата, да, і
вимагати прямо на місці його звітності, да? Там конкретно, чому ти не працюєш, чому ти не голосуєш, іди назад, наприклад, в зал. Чи можна це робити? А може це вже будуть якісь екстремістські, там, вони це можуть, ну, юридично вже показати, що це якісь екстремістські там діла і все таке, і людей почнуть пакувати. От що робити? Ну, дивіться, якщо прийде 300 чоловік, а вона там 5 тисяч чоловік, то звичайно, що нічого не вдасться поспілкуватися і переконати депутатів. Але якщо прийде по 5 тисяч чоловік на кожен із 8 випадів, і 50, 60, а може і 100 тисяч під саму Верховну Раду, то 2800 і навіть 28 тисяч силовиків просто зрозуміють, що все ж таки в Конституції написано правильно, що джерелом влади в Україні є народ. І народ чемно попросить силовиків відійти в сторону і дати можливість народу, джерелу влади, поспілкуватися зі своїми обранцями культурно і ввічливо. Мова йде про велику масу людей, мова не йде про десятки чи сотні, чи буквально навіть кілька тисяч людей. Мова йде про великі маси. Для цього нам і потрібно сформувати відповідні структурні підрозділи на місцях. Чому я говорю, що ми маємо право собі дозволити говорити про речі, які нас роз'єднують? Тому що якщо ми почнемо говорити про речі, які нас роз'єднують, ми не зможемо об'єднати, зокрема, і ті політичні партії, які мають чітку структуру на місцях. Такі політичні партії є, і вони мають велику кількість прихильників. Ми тоді не зможемо об'єднати організації атовців. До речі, вони всі роз'єднані по всій Україні. В кожному місті є своя організація. А то і не одна, і кілька. Є кілька ті, які дійсно учасники бойових дій, але є ті, які там за 50 кілометрів були, мають корочку і прислужують владі. Тобто треба на місцях зорганізувати тих людей, які здатні приїхати на Київ, а їх величезна кількість. Просто потрібна організація. Організація, яка буде аполітичною і не буде мати стосунку до жодної організації громадської. Хоча в той же самий час люди, якщо будуть представниками різних політичних партій організацій, це навпаки тільки дасть плюс. І керовані спільною ідеєю цими всіма пунктами люди і бажанням змінити життя в Україні на краще повинні приїхати до Києва і попросити депутатів Верховної Ради прийняти відповідні рішення. Зрозуміло. Тобто це, ви бачите, як такий треба організувати таку, скажімо так, останню спробу мирно впливу на владу, яка повністю не хоче контролюватися народом, звіт будь-який робити народу, чи що таке. Добре. А який час це приблизно повинно зайняти? Тому що треба створити комітети. Щось таке дуже схоже було в Сполучених Штатах Америки, коли в Бостоні нарешті не витримали люди, напали на місцевий гарнізон британський і почались створювати отак, якби, такі хаотичні спочатку комітети революційні в Сполучених Штатах Америки, теж на містах, в кожному місті, і збирати людей, які будуть, ну, готові до збройного опору, і, ну, щоб для того, щоб зняти цю тиранію. От. То скільки часу треба, на яке число ви запрошуєте всіх людей в Київ? І це ж треба до цього моменту вже, щоб ці штаби на міста вже запрацювали, вже людей, якби, ну, на це діло, якби, запевнили, що саме так треба зробити. Плюс, ну, у людей ще великі проблеми зараз з фінансами, людям дуже важко пересуватися. Ну і влада, я думаю, не буде спати, там метро одразу виключається в Києві, да, там потяги, квітків немає, автобусів, квітків немає, всі ці діла. Коли, на коли ви це плануєте приблизно? Дивіться, конкретної дати немає. Ми 9 числа збираємо людей в Києві на скажімо так, які стануть тим хребтом організації на місцях. Mm-hmm. Якщо, звичайно, збереться велика маса людей, нам вдасться дуже багато людей зібрати, то, можливо, нам вдасться безпосередньо тет-а-тет поспілкуватися з нашим президентом Петром Порошенко. До речі, я тут ще відволічусь, читаю дуже багато коментарів, і люди говорять, що, ну як же ж так чемно просити депутатів, чи лобітною писати, чи ще щось. Шановні мої, якщо ви хочете, щоб мене зараз приїхали СБУ, забрали, запакували і потім і таких, як я, які долучилися до цього, то, ну, будь ласка, вимагайте від нас більш конкретних слів, щоб ми сказали, що ми збираємося робити. І повірте, я і так достатньо багато натяків даю на те, що ми чесні, порядні люди і будемо діяти згідно чинного законодавства. Ну, я думаю, тобто, прийшла пора, щоб вежливі
українські чоловічки з'явилися під Радою і все вежливо зробили. Ну, так. Приблизно щось так. Да, так, так. Да. Я зрозумів. З посмішкою будете чекати, поки вони ж все це зроблять. Добре. Пан Артем, тобто це займе деякий час, я так розумію, правильно? Так, так. Скажімо так, план Б у вас існує, так званий? План Б – це коли план А не працює. Є план Б, але він не для широкого загалу, не для... Не для прямого ефіру, я зрозумів. Не для прямого ефіру. Я зрозумів. Добре. Дивіться, далі от питають глядачі, чи чули ви про мою ідею з тим, якщо ніякі мирні заходи працювати не будуть, абсолютно, от все перепробували, а вони просто як Янукович себе поводять, да, Сімберко там і всі ці діла, скликати за кордоном перший національний український конгрес і на цьому конгресі приймати рішення, з якими саме організаціями український народ має справу, чи є ці організації злочинними. Якщо вони злочинними є, і ми визнаємо, що вони є злочинними, і перший національний український конгрес, це вже ми заявляємо про те, що це паралельна структура, паралельна здорова альтернатива проданої цій корумпованої Верховної Ради, і ми тоді приймаємо рішення про створення силових структур, які повинні вже, ну, як мінімум, легально в очах міжнародного суспільства змушувати, якщо треба, навіть силою, повертатися силовиків та їх командирів в Україні назад в юридичне легальне правове поле. Чи ви готові, якщо не спрацює будь-які мирні ці ініціативи, дійти, скажімо так, до такої крайності, до такої міри, як за кордоном скликати конгрес і намагатися повернути владу і державні установи саме тому, кому вони належать, українському народу? Ну дивіться, я особисто готовий робити будь-що для Служби безпеки України і для решти силових органів, кажу, що в рамках закону, що буде направлено на те, щоб змінити життя в Україні на краще. Що потрібно, то і будемо робити. Деталізувати, на жаль, не зрозуміти правильно я не можу, тому що, ну, одразу підписати собі вирок. Вибачте. Ну, я розумію, так, це я можу тут все, що сказати. Да, все. Я вас розумію. Закону виконуємо, і все як має бути. Тобто ми чесні люди. Зрозуміло. І дуже добре. Добре. Ну, які ще є питання? Про свободу ми спитали. Чи є у вас зараз якісь напрацювання, скажімо так, з іншими групами, які не є свободовцями, наприклад, да? Бо свободи у вас, якби ви там, ну, на другий рівень у вас комунікації, більш такий робочий та дружній. З іншими, якими групами у вас є якісь напрацювання, наприклад, Рух нових сил, потім Рух за визволення, хлопці ці, які наметове містечко стояли, яких розганяли. Чи є у вас з ними взаємопорозуміння по плану дій? Дивіться, Рух визволення планує зустрічатися завтра з хлопцями. Я, в принципі, знаю про, ну, багатьох лідерів, ну, зокрема, Семена Семенченка, я знаю, з ним особисто знайомий, не один раз перетинався. Єгора Соболєва знаю особисто, Акіма дуже добре знаю. І абсолютно підтримував їх, коли їм потрібна була якась моя допомога, знову ж таки, деталізувати я не можу. От в рамках ефіру, ось, завтра планую з ними зустрітися, хто з ним буде в Києві, тому що я сьогодні приїхав до Києва. Хочу сказати, що з Рухом нових сил теж є повна комунікація. Деталізувати поки що нічого не можу, тому що має бути у нас десь за хвилин 20 маємо зізвонитися і більш там трошки деталі проговорити. А так, ви бачите в Фейсбуці, вони підтримали заклики штабу зміну влади зібратися на 8 ранку 9 числа, тобто Рух нових сил вже долучився, і за це окрема їм повага. Запрошуємо всіх долучатися, незалежно від політичної приналежності і приналежності до громадських організацій. Тобто ми налагоджуємо співпрацю з усіма, хто хоче щось зробити конкретно. Не просто поговорити в Фейсбуці, написати, а й діяти також. І хочу сказати, що десь близько двох десятків, уточнювати не буду, громадських організацій, спілок ветеранів російсько-української війни вийшли на зв'язок за цей час і готові також долучатися.
і вони планують бути в Києві 9 числа о 8 ранку, і будемо там безпосередньо вже комунікувати. Тобто всі громадські організації, на жаль, я в пам'яті не тримаю. Ну, думаю, ну, зрозуміло. Того, тобто є взаємопорозуміння, правильно? Так, так. Добре. Взаємопорозуміння. Артем, скажи, будь ласка, от зараз, скажімо так, простеньку, стислу політичну програму, політичну платформу. Тобто, за що? Знаєш, колись УПА, у них пішов самий великий мобілізаційний збір, коли вони опублікували невеличкий памфлет. В цьому невеличкому памфлеті вони написали, за що воює УПА. От скажи людям, за що треба вийти? Що їх очікує, якщо люди вийдуть, і насправді це станеться? І от вони змусять цю Верховну Раду прийняти цих 5 пунктів, без яких, ну, немає навіть сенсу якісь там робити перевибори, чи або щось змінювати. 7 пунктів. Да. 7 пунктів. Ну, як сказати, якщо зараз говорити про всю програму і про бачення розвитку держави, ну це доволі довго буде. Я думаю, що може, якщо буде бажання, можливість, ми окремо можемо там за тиждень повністю це все викласти в ефір і подискутувати про це, в тому числі з тими, хто нас дивиться і пише свої коментарі. Ну, глобально я можу характеризувати це так, що це соціальна і національна українська самостійна соборна держава. Соціальна, національна, справедлива. Оце саме найголовніше. Чому? Тому що ми зараз бачимо вищий клас, так вони себе називають, це олігархат. Вони тримають всіх решта, от, ну, або когось проплатили, або когось залякали, і фактично керують державою. І від простих людей, і від середнього класу практично нічого не залежить. І середній клас винищується як такий. До речі, коротко відійду від теми, скажу про місто Київ. Я був підприємцем, займався підприємською діяльністю в Києві з 2006 по 2012 рік. Думаю, так непогано мені вдалося стати на ноги, але в 2012 році, коли я пішов до Верховної Ради, до речі, опонентом в мене був Андрій Деркач, син того Леоніда Деркача, який був головою Служби безпеки України при Кучмі, коли Гангадзе зник, коли Гангадзе вбили. Ось, пішов я туди на цю боротьбу самовіддано, ну і як притаманно мені, да, і за словом кишеню на ліс, і говорив, рубав правду матку. В 12-му році сфальшували проти мене кримінальну справу, закрили в'янінський сезон на 2 тижні, і після того я вийшов бомжом. Ну, тобто ні бізнесу, нічого немає. Тоді ще більш-менш можна було якось існувати бізнесу. У мене було колег, з якими ми товаришували, співпрацювали. І ось буквально зараз я зустрівся з кількома людьми, з якими я тоді співпрацював по бізнесу. Ну, от з цієї групи нас десь 30-35 було, в Україні лишилось близько 20. Середній клас, підприємці, які мали магазини, які мали невеличке якесь виробництво, там, кондитерка. Тобто на сьогодні ти свого досвіду кажеш про те, що 45% середнього класу, вони вже не є цим середнім класом, вони вже не є цим бізнесом. Вони виїхали за кордон на заробітки. Ну, це... На заробітки. Да. Це просто фініш. Да. Вони працюють зараз на якихось заводах, вони там не підприємці. Вони працюють на якихось заводах, просто фасують щось там, сверлять щось там, варять щось. Тобто це той скелет нашої держави, те золото, яке мало будувати нашу державу, а потім все мало наростати як м'язи, воно просто, от кістки виїжджають, скелет. На чому тоді м'язи нарощувати? Ну, тут така от аналогія. Люди виїхали, підприємці виїхали на заробітки підметати вулиці в Польщі. Про що говорити? То в той час, коли вони ще 5-7 років назад, вони мали там, ну, 20-30 тисяч доларів на місяць чисто прибутку. А зараз вони підмітають там вулиці. То про що говорити? Треба створити відповідні умови для того, щоб вони розвивалися. А це можливо тільки, якщо країна наша і принципи управління нашої країни, і мета буде соціальна, національна, справедлива держава. Як ми можемо, от, до речі, в мене зараз в місті вулиця Івана Франка відключили в одному під'їзді облгаз, газопостачання. Там є одна квартира, де люди виїхали на заробітки і дуже давно не з'являлися. Десь вони там живуть. І от вони кажуть, що не можемо поставити їм лічильник, чи як щось там перевірити, не можемо. Вони не платять за газ, якась заборгованість є.
І відключили всьому під'їзду газ. І кажуть, шукайте тих, хто там живе в цій квартирі, де хочете. Інакше будете сидіти без газу. От там бунт в цьому під'їзді. Зараз там наші депутати займаються вирішенням цього питання. Ну це просто недосконалість існуючих законів, тому що дивись, якби в Сполучених Штатах, якби була така ситуація, хоча вона вже неможлива, але давай навіть собі представимо, що вона можлива, то тоді є маршал. Це така посадова особа в місцевому уряді, яку люди можуть скаргу написати, він з'являється і він вкладає туди таку нотаточку на 3 дні. 3 дні ви зобов'язані там позвонити, зв'язатися, щось. Якщо 3 дні нема відповіді на цю нотатку, він має право в присутності поліції, вони вибивають двері, і якщо треба щось перекрити, якщо щось треба там, ну, зрозуміло, да, обійти, тобто, цю проблему, бо, ну, те, що треба більшості, те треба, якби, це, воно більш важливе. Але в Україні це не продумано, бо до країни всі ці можновладці відносилися, як просто всі ці роки, як я розумію, до якоїсь можливості скорити, щось собі швиденько по кишеням напхати, да? І потім тебе вже з цієї посади зняли, і от щоб встиг там за пазуху в кишені напихати, це таке відношення було. І тому люди осталися якби за межами. Але мене трошки, коли я чую соціалізм, соціалістичне або соціальне, мене це завжди трошки, знаєш, я все ж таки республіканець і американець. Скажи мені, що ти маєш на увазі за соціальною справедливістю в цій державі? Тобто я зрозумів, добре, забули про олігархів. Ми їх усунули від влади, ми їх змусили розбити цю монополію, да? Ми прийняли новітні антимонопольне, антитрастове законодавство. Вони... Ось це і є. А що іншим? Що іншим? Чому? Бо багато ось людей, мені здається, що це трошки популізм. Багато людей теж такі є, що хочуть нічого не робити, ну, щоб була соціальна справедливість, щоб йому щось там, ну, якби дісталося. Як ти це бачиш? Ось в цьому і є соціальна справедливість. Великий бізнес, великі податки, малий бізнес, малі податки. Справедливо соціально? Справедливо. Далі, бюджетоутворюючі, містоутворюючі підприємства, монополії, вони повинні бути в власності в приватній власності чи в державній власності? Я гадаю, що монополії повинні бути в власності державні або у власності місцевих громад. От, наприклад, є крупні підприємства, які є бюджетоутворюючими, містоутворюючими. Звідки у нас взагалі взялися олігархи? От звідки вони взялися? Справа в тому, що свого часу за безцінь хтось, маючи певні зв'язки в криміналітеті чи у владі, отримав вплив або там у власність якісь великі підприємства, які, по суті, свої він не мав би мати у власності, за логікою речей. Ось, в результаті певних маніпуляцій з законом, сплатою податків, офшори і так далі, у людини почали з'являтися, або у групи людей почали з'являтися надприбутки, які не оподатковуються належним чином, і людина почала, ну як, от мало, хочеться більше. Людина почала лізти куди? Звичайно, у владу, щоб впливати далі на можливість заробляти або там знищення своїх конкурентів, або і так далі. Ось. Далі, що стосується соціальної справедливості. От, наприклад, людина пропрацювала 40 років десь там кимось, да, умовно кажучи, але пропрацювала. Вона зараз отримує пенсію там 1800 гривень, грубо кажучи, да? Людина, яка пропрацювала в органах НКВД, займалася стратами, розстрілами і пошуком патріотів України, які хотіли української держави, вона зараз отримує суперпенсії. Або ті навіть судді, або ті навіть там прокурори, чи ще хто, які мають надвисокі пенсії, спецпенсії так звані. Ну де справедливість? Людина, яка сплачувала податки, утримувала цих прокурорів, живе, не знає, як вижити, як купити собі знеболюючі, вже не кажучи про звичайні ліки. А той, хто і так собі добре жив, він собі отримує такі спецпенсії. Мова йде про те, що повинна бути чітка градація пенсій, не повинні бути спецпенсії. Тобто мінімальна, максимальна різниця 5 разів. Ось, да, звичайно, є люди, які заслужили там, є певні заслуги, або там важка праця була, там військові, наприклад. Ну, герої. Я, наприклад, так казав, що героям треба давати лицарський хрест, а з лицарським хрестом іде конфіскований маєток і пенсія, відповідно, щоб людина могла, ну, цей маєток утримувати. Правильно. Правильно. Соціальна справедливість. Кажуть, давайте ми попали в їхні маєтки, цих олігархів. Для чого?
У нас є хлопець, який підбив танк, у нього ні однієї руки немає, однієї ноги немає. Та хай живе в тому маєтку. Ми йому дамо субсидію, він буде платити там, грубо кажучи, 500 гривень в місяць за той маєток, що він його отримає. Хай живе, хай жінку собі знайде, хай діти будуть, дітей багато в нього буде. Він виховує покоління зі своєю дружиною, яке буде жити в тому будинку. Таке, яке буде любити свою державу. Вони, держава нас шанує, любить, нам дали такий будинок. Значить, ми за цю державу будемо землю гризти. Ви згадайте, будь ласка, 14-й рік, які черги стояли військові комісаріати. Скільки людей готові були кістьми лягти, вигнати того Путіна, всіх, хто там зелені, не зелені були, з Крима. Більше того, Кубань готові були повертати, Білград повертати в лоно Київської Русі. І що? Один котел, другий котел, третій котел. Іде. Зараз він зі смолоскипами вночі ходити, не знайдете бажаючих служити в армії. Чого? Ну, я знаю чого, тому що втратили люди повністю віру в те, що їх заслуги будуть хоча б впізнаваємо суспільство. Що, щось обірвався зв'язок. Мене, до речі, давай, ну продовжу, так. 2% батареї лишилося, я можу зараз обірватися. Спитай, чи є зарядка там, як це він тобі дав телефон на зарядку? Немає, в мене айфон звичайний, американський, зроблений в Китаї. А тут немає, тут під Android зарядка. Тоді кажи, не буду займати твій час, скільки вистачить батареї? Да, ну, на завершення хочу сказати, що, на мою думку, президент держави повинен Різдво зустрічати, Новий рік не на якихось там островах, а в окопах з рядовим солдатом. І рядовий солдат, коли побачить, що з ним поряд президент, в його бліндажі їсть його разом з ним тушонку. І разом з ним там подає йому ті набої, а це можна зробити. І нормальні правителі так робили, і продовжують робити. От тоді той солдат буде знати, що навіть якщо він і загине, він загинув за цю державу, де його матір, яка лишиться в страшному горі, його дружина, яка стане вдовою, буде захищена. Це для нього буде найвищою нагородою загинути за свою державу у випадку, якщо доведеться загинути. От в цьому є істина. Тільки тоді, коли люди будуть бачити це поряд з собою своїх правителів, які їздять так само і в маршрутках, тими самими дорогами. Я розумію, що президент не може їздити в метро кожен день, чи там їздити в маршрутці кожен день. Бо ну, є справи, я по собі знаю, що мені треба бути вранці тут, потім після обід в Сумах, а ввечері в Києві, а потім ще й на ніч в Харків встигнути. Тобто фізично не встигнеш маршруткою доїхати. Тому треба пересуватися. Але банально зустрічатися з людьми, говорити, не відриватися з землі, потрібно. І тим паче, саме головне, це не мусора, а це військо. Армія. Ось на армію ми повинні спиратися, на її допомогу, на її захист. І армія повинна формуватися з патріотів. А патріоти повинні з'являтися в тих сім'ях, де батьки бачать, що їхні правителі захищають цю державу і разом з ними готові за неї лягти, якщо доведеться це робити. А саме найкраще вбити за неї, а не гинути за неї. Це правильно. Правильно. Власне, я вибачаюсь, 1% лишився, зараз виключиться. Ну, що, на жаль, ми трошки якби так. Не дуже технічно сьогодні підготувалися, але я думаю, що люди... Але я вже тепер знаю, як це робити, тому питань наступного разу вже не буде. Ну, добре, так. Коли вже в тебе буде наступний момент такий же самий, то ми тоді обов'язково це знову зробимо. І, ну, не знаю, хочу тобі подякувати за те, що знайшов час, що там... Я перепрошую, що мене довелося чекати, дуже перепрошую, але так склалося обставини. Ну, нічого страшного, буває. Вибачаю. Ну, добре, Артем, давай. Тоді, якщо вже там батарейка... Спілкуватися вже, з усіма тобою. Так, конець, то я буду закінчувати, і я людям просто від себе... Так, приємно було зачинати поспілкуватися. Дай Боже всім здоров'я, товариство. І все одно, що б там де не було, але все одно все буде Україна. Добре. Всім здоров'я. Побачення. Ну, ми почули Артема Семенихіна. Я, якщо ви звернули увагу, я не почав дискусію відносно, які там монополії, якій державі повинні належати. Я просто знаю, що у багатьох українських політиків, лідерів суспільної думки, у багатьох з них ще немає розуміння того, як ефективно це все працює. Багато людей не знає, що можна мати «Укроборонпром» в приватних руках, і він буде працювати.
Тому що всі дуже опеклись на олігархії. І ми продовжуємо бачити наслідки руйнівної роботи олігархії. Але треба розуміти, чому саме так сталося. Бо олігархи дорвалися до влади. Якщо олігархи, а вони існують в будь-якій могутній країні, якщо хтось не знає, існував і існує олігарх Круп. Колись його гармати були на німецьких тиграх, сьогодні його гармати на німецьких леопардах та ізраїльських меркавах. Розумієте? І якщо я не помиляюсь, здається, навіть в американських танках використовуються німецькі гармати. Зрозуміло? Тобто треба відокремити олігархів від влади, щоб вони не мали на неї ніякий вплив. А для цього треба лише технічні засоби. Тому що люди будуть продаватися. Людський фактор – це є саме слабка ланка в цій проблемі. Це є саме слабка ланка будь-якої країни. Немає значення, чи це Україна, чи це Німеччина, чи Сполучені Штати. Якщо олігархам дати можливість підходити до держслужбовців, да, і з ними взагалі про щось розмовляти, то завжди буде можливість цих службовців купляти, робити з них так званих агентів впливу, да, за чернетками КДБ. Тобто робити людей, які можна навіть підкупляти їх не напряму, а через всякі підставні штучки, і ці люди будуть фейвор робити в вашу сторону і приймати державні рішення, які вас ставлять більш вигідне положення, ніж інших. І цього не можна бути в нормально функціонуючій державі. Тому тут проблема в тому, що олігархів треба відсторонити від влади і не дати їм більш ніякої можливості на цю владу впливати. Тобто це закони про вибори міняються, закони міняються про партії, міняються закони про фінансування партії, міняються закони і зарплата депутатів, конгресменів, чи хто вони, парламентарів. Все це треба дуже сильно поміняти. Але люди, які опіклися на олігархізмі і на собі це відчули, і тепер в них навіть думки такої, що ну не можна дозволяти людині бути занадто багато чи щось таке, бо одразу ця людина почне нас ображати, ці люди, вони просто не існували в умовах справжнього капіталізму. В справжньому капіталізму, так, є дуже багаті люди, але в них дуже суворі рамки, і в них дуже великий ризик втратити усе, навіть бюджет держави. Якщо ці люди, не дай Боже, порушать закон, то ці люди можуть втратити все. Цей концепт може багатьом з вас не зрозумілий, тому я його поясню. Тут дуже небезпечно в Сполучених Штатах бути багатою людиною. Дуже небезпечно. Чому? Тому що шансів це все втратити в тебе тут мільйон, просто мільйон. У вас навпаки, у вас чим багатше, тим більше прикупив там місцева поліція в тебе в кишені, да? Місцевий прокурор в тебе в кишені, місцевий суддя в тебе в кишені. В Штатах це навпаки. Чим багатше ти, багаті тут ховаються від цих, багаті тут ізолюють себе від цих, багаті тут намагаються ніколи ні в який політичний скандал не влізти, чи ще щось. Бо з'явиться ФБР, з'явиться страшне ФБР, і можна втратити все. Пол Манафорт, 18 мільйонів, які він отримав від Януковича, на користь йому не пішли. З'явилися ФБР і заарештували, і людина пішла підписувати вже бумагу з прокурором, вже признавати свою провину, да? Аби хоч щось залишили, або хоч менше в тюрмі сидіти. Зрозуміло? Нам треба зробити, щоб був закон, нормально прописаний. Ні, немає ще, ні те, що вони наплутали. Ну це треба зрозуміти. Багато людей, які писали ці закони, вони, в них ще радянська сементальність, вони не розуміють, вони кричать держава, держава, все державі, все таке. І вони так написали багато законів, які є заплутані. Нам ці закони треба візантійщину цю закінчити і взяти дуже прості, зрозумілі і легкі для виконання закони. Це перша умова. Друга умова – силові структури, які жорстко контролюють виконання цих законів. Теж як аналог ФБР, тобто ДБР, чи як її назвати, поліція, розвідка, контррозвідка, спеціальна поліція, ще якась поліція, все що завгодно. Але так, щоб це все було жорстко і жорстоко. І тоді, коли ми зробимо клімат, що українська багата людина, да, багата, да, багато можливостей, да, і Феррари, і яхту можна собі, і паласики, і все таке,
Але ця людина буде дивитися за кожним своїм кроком, так як це в Сполучених Штатах. Коли ця людина буде розуміти, що будь шаг вліво, шаг вправо, це він може все згубити, і ми ці закони можемо зробити ще більш жорстокішими, ніж в Сполучених Штатах Америки, тому що тут, ну, перевиховувати людей треба, ну, досить жорстко, то це тоді запрацює. Але коли Артем, наприклад, каже, що якийсь великий там монополій, великий, тобто, ну, виробництво повинні належати державі, то це людина хоче пов'язати капіталізм з комунізмом. Бо коли комунізм, то на таке підприємство треба поставити директора. Да? І цього директора, ну, він буде зацікавлений не в тому, щоб там на державу, а він буде, це людська природа, він буде більш зацікавлений робити на себе. І цей директор піде в міністерство і буде про щось домовлятися. І в нього буде змова з головним інженером, з головним бухгалтером, знаєте. І все це почнеться знову. І все це почнеться знову, а потім робочим треба платити, а щоб їм гарантовано заплатити, давайте їм менше зарплату тоді зробимо, тоді ми знайдемо ці гроші і все таке. І всі ці комуняцькі діла, я вам гарантую, вони знову почнуться, почнуться проблеми, почнуться закриватися підприємства, вони будуть не такими ефективними, треба дотації, ці дотації на чию шию ляжуть? Ці дотації ляжуть на шию на сплатників податків. Підводні човни Сполучених Штатів Америки. Одна з компаній, яка робить підводні човни, називається General Dynamics. Це приватна компанія, яка є публічною компанією, public company. Тобто її ставки є на біржі міжнародній. Можна піти і купити собі акції General Dynamics. Ця компанія виготовляє сучасні підводні човни, бумер, то типу бумер, тобто це стратегічні, які балістичні ядерні ракети на собі несуть, і «Хантер». Тобто це противочовнові човни, які за бумерами Росії та Китаю та інших країн полюють. Зрозуміло, да? Це приватна компанія. Компанія, яка виготовляє американські танки, це приватна компанія. Компанія, яка отримала трильйонний доларовий контракт на виготовлення новітніших винищувачів F-35 Lightning, є приватною компанією. Зрозуміло? Це все працює. Треба не придумувати колеса, треба піти і подивитися, як це зроблено у людей, у яких це працює. І взяти це, спитати дозволу, я впевнений, що дозволять, взяти це і тупо скопіювати. І подивитися, яким чином вони контролюють, щоб не було зловживань, щоб не було порушень. І саме таку систему запровадити. Не придумувати колеса, не ставити соціальні експерименти над людьми, а взяти те, що працює, і застосувати. У нас нема часу. Нам треба дітям залишити функціонуючу державу. От вся моя думка. І щодо мирних зібрань, ви мою особисту думку знаєте. Я її не дуже хотів озвучувати там під час етеру. Достатньо того, що я сказав, що вже пану Артему здалося трошки радикальним, і він правильно зробив, що вирішив не робити ніякі коментарі і не підводити під себе якби цю секіру, да, яку тримають люди, які сьогодні мають владу в Україні і приватизували силові органи влади. Але ви знаєте мою думку щодо цього. Давайте подивимося, що з цього вийде, скажімо так. Не те, що подивимося, я вважаю, що треба виходити, я вважаю, що треба підтримувати, але я впевнений, що еволюція боротьби з народними протестами на цьому моменті досягла своєї висоти. Вони чітко знають, що треба зробити. Тобто очікуємо купу лайна в адрес пана Артема, очікуємо купу лайна на адресу тих, хто буде намагатися там до нього доєднатися і все таке інше. Очікуємо 3000 силовиків під Верховну Раду в той день, коли вони оголосять, що треба виходити і прохати депутатів. Очікуємо провокації, очікуємо, що людям будуть, ну, завертати ласти за те, що вони там з цих підземних переходів. Це ж у депутатів цих свята і святих, ці переходи, якими можна втекти від народного гніву. А тут же ці переходи, якщо ще заблокують, то це вже взагалі. Ну, тобто, подивимося. Я за мирні дії. Так. Я за те, щоб не лялась кров. Я за те, щоб у людей
здоровий глузд переміг бажання, ну, жадоби, да, або там тупості цієї, там вислуги перед хазяїном і все, що завгодно. Я за те, щоб у людей здоровий глузд переміг, і це насамперед залежить від командирів і підрозділів силових структур. Але там очікувати, що ці люди, як пан Артем сказав, що вони щось зрозуміють в той момент, я до цього ставлюсь досить скептично, бо я знаю, що єдина мова, яку ці люди розуміють, це та мова, якою вони користуються. Вони користуються мовою насилля. Тому я бажаю успіху плану пана Артема, який він задумав. Я сподіваюся, що до цього плану приєднаються ті небайдужі, які ще залишилася якась енергія. І щось мені підказує, що діло все одно дійде до Конгресу. І я не хочу радуватися там дуже сильно, радіти, да, або там, скажімо так, казати, я ж вам сказав, я ж вас попереджував. Але я знаю дуже чітко, що будь-який прогрес будь-якого мирного протесту – це додаткові бали на користь Конгресу, про який я вам казав. Тому будемо дивитися, як це буде. Дякую вам дуже за ваш час. Я знаю, вас вже досить пізно. Вибачте за будь-які технічні перерви і нестиковки, але, ну, олігархи грошей не дають, бананів немає. Це цим, як його, Остапом Бендером мені дуже, теж не дуже, як би, получається. От, тобто, що маємо, то маємо, тим ділимося. І дуже дякуємо вам за розуміння, за підтримку. І якщо ви сумніваєтесь, це теж нормально. Якщо ви не вірите кожному слову, ви не повинні вірити кожному слову. Ви повинні сприйняти інформацію з різних джерел і для себе зробити висновок розумної людини. А якщо трошки не вистачає знань, то завжди треба прислуховуватися до людей, які знають трошки краще, і в них вчитися. Це те, що я робив на протязі свого життя. Куди я не йшов? В автомайстерню, за кермо траку, в Конгрес Сполучених Штатів Америки, да, ще кудись. Я завжди дуже уважно слухав людей, які я відчував, що знають трошки більше за мене, і намагався в них це все взяти. Все. Дякую за увагу. Вам гарної ночі, мирної ночі, щоб ні з ким нічого не сталося. На дорогах будьте обережні. І будемо сподіватися, що здоровий глузд переможе. Ну, а там, якщо треба, десь підпихнути трошки, будемо підпихувати. На все добре.